Стевко вдома прийшов за волоко, де тинявся, де хотів, буркнув Стевко, шпурнувши в куток шапку, а що, татуньо, скучили за мною? Старий вуз засміявся, мов би почув приємний жарт, а вже ж скучив по цигарки нікому піти. Твоя сестричка встромила носа в книжку і не хоче з місця зрушити, хоч ти їй що? Я уроки роблю, тоненьким світлим голоском пояснила настка. Та мені й не дадуть тих цигарок. Я ж казала тату, дітям не продають. Стивко подивився на дівчинку. Вона приставила до підвіконня стілець, умостилася на ньому колінами. Писати на високому підвіконні було страшенно незручно, але на столі ще гірше. Стіл гойдався і ледве стояв у кутку. Тато вус ніяк не міг зібратися, приладнати до столу четверту ногу. Нехай учиться», – сказав Стивко. «Ідіть самі по цигарки, я не піду, бо змерз і їсти хочеться. Ну й діточок мені господь послав, зітхнув старий вуз, але й став натягати плащ, бо коли Стивко казав ні, так і то вже було ні. Не стане жодних помочі, лиш огризається, а що, як батько на старі літа, розігнутися не годен буде. «Іди, іди, тату, нічого тобі не станеться. висунься трохи на свіже повітря, засидівся, мохнатір цілий вечір у хаті, аж місця менше стало. Бо таки справді в цій маленькій кімнаті старший вуз був ніби зовсім не на місці. Широчезними, крутими плечима затуляв світло, що просякало крізь вікно. І, здавалося, ось зараз, як лише крок ступить, переверне і триногий стіл, і саму кімнату. Настка при цьому виглядала ще дрібнішою, худенькою і зовсім непримітною, мов цвіркун у запічку. Батько залишив за собою відчинені ж двері. Стивко замкнув їх, що, збуркнувши під ніс, і запитав у сестри Їсти є що? а он, мовила настка з надкнижки на столі. Стивко взяв склянку молока і україв байду хліба. Тим досита не наїсися. Однак хлопець охоче жував свіжий хліб, запиваючи його молоком. Дивився на сестру, і дівчина повернула урешті до брата вузеньке личко з яскравими цяточками веснянок біля носа, мов їй хто бризнув на обличчя фарбою. Знову десь ходив Стивко, книжки до рук не брав, учителька приходила, питала, де ти. Доки так будеш, стевку, прошу тебе, прошу, а ти все застаре. Учора з третьої квартири казала, що ти в них під дверима палив щось. Хлопець мовчав, допікає настка, мов жигавка. Коли б не настка отак говорила, він не стерпів би. Нікого то не обходить, чи робить він уроки, чи ні, сидить сидним удома, чи десь ходить, а Настки. Просто не слухає. Плеще язиком дівчисько, нехай плеще. На те воно й дівчисько, аби язиком плескати. Стевку вела своє настка я піду в школу інтернат, не можу я тут більше. Настка, видно, готова була розплакатися, але тільки кліпала очима. І раптом згадалася Стефкові ота птаха на мокрому листі. Аж самому щось підступило до горла. І він закашлявся, мов би, захлинувшись молоком. Я думаю, тобі також треба до інтернату. Марія Петрівна казала, що поговорить із тобою. Ходімо разом, з Тивку, буде так гарно. Перестав жувати хліб, обмірковуючи настінні слова. Не проте думав, що справді було б добре до інтернату. Ні. Уявив раптом цю кімнату без настки, без її тоненького голосу. Знову десь ходив стевцю, подумав, що ніхто йому не поставить молока та хліба на стіл, і зробиться ще тісніше в цій кімнаті. Не буде загідних в їхніх сварках із батьком, бо ж наска завжди намагалася їх мирити. Не мав стевко до батька доброго серця, бо і від батька ніколи не було ані ласки, ані якої лакоменки, ані поради. І навіть коли батько повертався з роботи, втомлений і зовсім тверезий. Не шукала його долоня ані настенною гладенькою, зачесаної голови, ані Стивковою палихатою. То таки підеш, Настко, ти не будеш тут жити. Незвично тихий братів голос наполохав дівчину. Зиркнула скоса, як Стивко, столила докупи долоні. Коли ти не хочеш, коли ти без мене тут бути не хочеш, то я то, я, може, зостануся, Стивко, коли ти? Вернувся до хлопця його і жакуватий погляд і насмішкуватий тон, сказав, мов би, сердився на сестру. «Ед, говори даремницю, з тобою чи без тебе, усе одно іди собі, куди хочеш, Настко. А ти сорочки не матимеш чистої. Настка говорила, як доросла, її гострі плечі якось нервово рухалися під коричневою шкільною сукнею. Ходімо разом до інтернату, Стивку. Ото мені дорадниця мудра знайшлася, махнув рукою Стивко, ніби тобі не однаково. Знав добре, Стивко, що сестрі зовсім не байдуже, як він житиме, та так уже звик перекір і іншим і самому собі чинити. Настя зітхнула і знову схилилася над книжкою, а він узявся допивати своє молоко.